Доброго ранку, кажу усім, хто щойно до нас приєднався у прямому ефірі «Ранок з ТТБ». І зараз дізнаємося, чи спокійними були новорічні свята для тернополян та чи гарантують нам безпеку на Різдво. У нашій студії Володимир Струк, начальник патрульної поліції у Тернополі. Доброго ранку, пане Володимире. Отож, власне, чи законослухняними були тернополяни в період святкування Нового року, в новорічну ніч, чи часто траплялися водії у стані під шофе? Тернополяни були надзвичайно слухняні, було тільки декілька масових бійок, які швидко були усунуті. Ну, водії так і не дійшло до нерозуміння, ні нові штрафи, ні абсолютно нічого. У нас стабільно 6-7 водіїв в добу в нетверезому стані. У новорічну ніч також приблизно така ж кількість. Кажу нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте та ставте головному патрульному Тернополя. Пане Володимире, ну, щодо випивших за кермом, запитаю вас, якщо відмовляються водії пройти алкотест, чи також це рахується порушенням? Так, згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відмова від проходження огляду на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння автоматично рахується станом сп'яніння. Тобто порушення класифікується таке ж, як у стані алкогольного сп'яніння. Чи часто трапляється, що доводиться патрульним зупиняти чиновників, високопосадовців Тернополя, Тернопільщини, депутатів? Зупиняю щодня. Щодня зупиняє? Щодня. Ну, бачите, чи намагаються вирішити, можливо, якось питання? Ні, абсолютно. Слава Богу, ніхто не телефонує. Люди зрозуміли, люди знають, люди молодці, не телефонують, не намагаються вирішити питання. Дуже болючим запитанням останнім часом в період новорічних та різдвяних свят є використання піротехніки. Я переконана, що кожен тернополянин в новорічну ніч чув і бачив салюти, фейерверки, так, вибухи петард. Чия це відповідальність? Як ваші підлеглі справлялися з викликами? Чи, власне, ви виїжджаєте? Чи це відання інших служб, можливо? Чи разом співпрацюєте? І чи були накладені, можливо, якісь штрафи, відповідальність? Тому що вже 2 роки в Тернополі заборонені салют, використання будь-якої піротехніки, але час від часу навіть в мережі Фейсбук ми бачимо, що хтось десь їх чує чи бачить. Тобто, як така заборона, в принципі, діє, але важко проконтролювати, чи як? Насправді, також шаленої проблеми з цим немає в Тернополі, тому що навіть новорічну ніч, якщо і використовували якісь піротехнічні засоби, це було дуже мало. І люди... Були виклики, до вас телефонували? Звичайно. Виїжджали? Звичайно, ми самі навіть виявляли, навіть під час святкувань. Тобто, як правило, це закінчувалося профілактичною розмовою, люди більше такого не здійснювали. Щодо крадіжок, тому що часто розуміємо, що в новорічні свята на Різдво люди виїжджають десь в гості, по селах, до батьків. І, в принципі, квартири залишаються порожніми, тому що зараз новорічні свята ми відбули, чи фіксували ви крадіжки, і все-таки як вберегтися, тому що маємо попереду ще багато різдвяних свят. Квартирних крадіжок ще багато не є зафіксовано, не було багато зафіксовано, тому що люди на новорічні свята, особливо сам Новий рік, не виїжджають так масово, виїжджають більше на різдвяні свята. Але на сам період святкування всіх свят дуже багато поліцейських виходить в посиленому режимі, тобто виходить 2 рази більше людей, які пішому, які розділяють місто на квадрати додатково, і кожен має відповідальність за квадрат, і цілодобово патрулює цей квадрат. Тобто зараз в період новорічно-різдвяних свят вдвічі більше патрульних патрулює місто. Тобто це скільки? Скільки людей щодня виходить на роботу? Якщо рахувати за добу, це більше 100 людей. Більше 100 людей. Ну, багато. Власне, ще до Нового року часто фіксували незаконний продаж ялинок. Також, я так розумію, на вашій відповідальності десь і незаконний продаж піротехніки. Чи таке відпрацьовуєте, фіксуєте? Відпрацьовуємо, фіксуємо і викликаємо слідчу оперативну групу для оформлення цієї події. Ми виявляємо, встановлюємо і далі передаємо слідчу оперативну. Можемо говорити про якусь кількість, про якісь резонансні випадки, так, про випадок, що, власне, десь багато затримали? Ну, в нас по ялинках було декілька ситуацій, що було дуже багато ялинок. Ми також зупиняли, ну, тобто, перевіряли документи, все не в порядку в документах, передавали вже слідчій оперативній групі. Тобто, далі вони займалися ними. І по піротехнічних засобах теж були випадки, що встановлювали місця продажу, так само викликали слідчу оперативну і передавали їм. Десь часто обговорюється зараз напередодні Нового року, вже після Нового року, що новий рік ознаменується створенням
дорожньої патрульної служби, так? Я вірно називаю цю нову службу. Багато хто з критиків, так, скептиків говорить, що це повернення ДАІ на дороги. Тобто, власне, чи справді запрацює вже цього року ця дорожня служба? Тому що пан Олександр Богомол нам зазначив, що це виключно ваше відання, що ваша компетенція, тому в області лише ви можете бути спікером щодо цієї теми. Тобто, чи справді вже готується, можливо, набір, чи запрацює цього року, і чи це таке повернення ДАІ на наші дороги? Ні, це буде новий набір, абсолютно нові люди вже. Так, ми до цього готуємо, ми вже зробили попередні розрахунки. Цього року буде оголошено конкурс, набрано, люди пройдуть навчання, близько 140 чоловік. 140 у Тернопільській області? Так. Тобто конкурс буде такий самий, як був набір в патрульну поліцію, в нову поліцію. Тобто не потрібно спеціальної освіти, спеціальних Ні. знань? Ні. Що ці люди будуть робити? Вони не будуть дублювати функції патрульної поліції? Де вони будуть патрулювати? Чи це, власне, будуть стояти на дорозі і зупиняти автомобілі? Тобто, яка їхня основна функція? І чи це, наскільки мені відомо, дороги лише міжнародного і національного значення? Чи це можуть бути також? Ні, це будуть дороги міжнародного національного значення за принципом Highway Police. Тобто, це вони будуть виконувати свою роботу в частині дотримання правил дорожнього руху по дорогах державного міжнародного значення. Тобто будуть стояти біля проїжджої Вони будуть патрулювати. Вони не будуть стояти, вони будуть стояти на стаціонарних постах, також патрулювати дороги. Ну, одразу спадає на думку, якщо ми вже десь близько року чекаємо, коли запрацює відеофіксація, так, і здавалося б, що саме ці камери мали б фіксувати і порушення швидкості, порушення правил дорожнього руху, то для чого б знову виводити людей на дорогу? Тобто, чи поки що відтерміновують відеофіксацію, чи, власне, вони будуть спільно працювати? Я вам скажу, не відтерміновують, тому що вчора навіть я спеціально сидів в базах даних, моніторив, і вже в Києві оці тестові камери, вже в нас є база даних рубіж, де фіксуються всі автомобілі, які проїжджають, і вже навіть проїжджаючи автомобіль, там фіксується його швидкість. Тобто воно реально працює. Зараз головне правильно його запустити документально. Камери будуть стояти в відповідних місцях. Як правило, люди дуже швидко будуть знати, де ці камери стоять і що вони фіксують. Але ж в Тернопільській області трохи проблема з аварійністю на дорогах обласного значення. Сказати, камери тут не допоможуть. Тут потрібні патрульні поліцейські, які будуть їздити, патрулювати і налагоджувати безпеку дорожнього руху. Ми можемо сказати, що саме ріст ДТП спричинив необхідність створення дорожньої патрульної служби, так? Ні, ми можемо сказати, що так, як відбувається реформа, зараз на дорогах обласного значення дуже мало працівників управління превентивної діяльності, колишніх працівників ДАІ. І дуже сильно відчувається нехватка правоохоронців на дорогах обласного значення. Відтак, ці 140 людей, так? Вони так, будуть близько 140. Вони будуть десь, дислокація їхня де буде? Дислокація буде в управлінні патрульної поліції в місті Тернополі. Тобто це будуть тернополяни, так, які щодня виїжджатимуть на ці дороги. Зрозуміло, вже з нового року розпочнуться свою діяльність, якщо коли стартує набір, коли вони мали би вийти на дороги, що попередньо кажуть в Міністерстві внутрішніх справ? В Національній поліції попередньо вже узгоджуються графіки набору, створення комісії. Я думаю, що в першому півріччі ми вже наберемо людей. Ще одним таким нововведенням, що ми десь, можливо, очікуємо, тому що, наскільки мені відомо, законопроект вже подали до парламенту щодо збільшення штрафів на паркування на місцях для інвалідів. Наразі, які штрафи, чи фіксуєте ви порушення і що пропонується? Тому що десь, я думаю, що кожен тернополянин бачив, що біля великих супермаркетів, так, ми часто бачимо, що ці місця, в принципі, зайняті, тому що вони розміщені найзручніше до входу, до виходу. Ви як фіксуєте? Тернополяни, в принципі, законослухняні чи також порушують? Навіть якщо є сусідні місця вільні, також паркуються на місцях для інвалідів. Також порушують. І це досить дивно, тому що люди повинні поважати себе як мінімум і поважати цих людей-інвалідів. І все рівно чомусь є окрема когорта людей, які паркуються на місцях для інвалідів. Ми щодня такі фіксуємо речі. Притягуємо до відповідальності. Це питання взагалі дуже категоричне і принципове для нас. А що пропонується з нового року?
З нового року пропонується збільшення штрафу до 1020 гривень. Ну, це тільки поданий законопроект, побачимо, що з цього вийде. Наперед, так... Ну, це приблизно вдвічі, втричі. Це трошки більше, ніж вдвічі. Трохи більше, ніж вдвічі. Тобто, ну, наразі ви штрафуєте, то яка приблизна сума? 425 гривень. Тобто, власне, водії не є законослухняними. Чи ви можете проводити бесіду, так? Чи у вас є спеціальні рейди, які можуть виїхати в день? Ви вирішили, давайте перевіримо. Тому що, враховуючи кількість людей, я думаю, що складно постійно патрулювати і дивитися, чи стоять вони там, чи не стоять. Рейди ми не проводимо. Стабільно патрулюючи, бачачи такі порушення, якщо є водії, які стають. Тобто проблема в тому, що ще потрібен водій, який зупинився на цьому місці для інвалідів. Щоб не витрачати годину-дві часу, не чекати. Тобто є водій, притягують до відповідальності. Тобто ви повинні його дочекатися, зрозуміло. Поки він вернеться, потрібно його дочекатися. Ну, я сподіваюся, що, в принципі, це процес невідворотний. Якщо вже є десь в парламенті і буде на голосуванні свого часу, то, в принципі, зовсім скоро будемо говорити про це як про доконаний факт. Власне, щодо росту ДТП, як ви можете проаналізувати рік від початку, як ви почали працювати, до кінця року, чи ріст, чи спад, і за участю пішоходів, чи було багато ДТП, і чи часто штрафуєте їх за незаконослухняну поведінку на дорозі? Пішоходів ми щодня також штрафуємо. Недавно я звітував 96 ДТП, вже є 97. У нас є серйозне ДТП на вулиці Бродівській, де загинуло двоє пішоходів. Водій був в нетверезому стані. Це було з вини водія. Насправді дуже велика проблема – це пішоходи. І ці пішоходи дуже часто, надзвичайно часто порушують правила дорожнього руху, перебігають там, де їм треба, тому що їм так треба. Їм так зручно, їм так вигідно, їм так коротше. Тобто навіть заплатити штраф можна, потім ще раз порити, знову заплатити, так. Ще раз порити. І люди не усвідомлюють цього відповідальності. Люди повинні розуміти, що навіть виходячи на пішохідний перехід, вони повинні, в правилах дорожнього руху чітко написано, повинні переконатися в безпечності свого маневру. Не можна сліпо йти, говорити по телефоні, в капюшоні, бігти на пішохідний перехід. Тобто автомобіль важить більше 2 тонн, і зупинити, особливо в таких погодних умовах, його дуже важко. На рахунок кількості ДТП це буде необ'єктивно, якщо починати рахувати з початку року. Це мінімум. Тобто рік є періоди року, місяці, де завжди більше ДТП, де менше ДТП, тобто це відпустки, це 1 вересня, коли більше скупчення автомобілів, або менше скупчення автомобілів. Тобто об'єктивно буде брати статистику за 2-3 роки. Ну, наразі ви бачите, що до вашої роботи, то, в принципі, велика кількість ДТП в Тернополі. Ну, я б не сказав, що надзвичайно велика кількість ДТП. Це дуже голосно сказано. Щодо різдвяних свят, зараз як ви будете забезпечувати правопорядок, як співпрацюєте з іншими управліннями внутрішніх справ, ну, тобто так, напевно, з ГУНП, з муніципальною поліцією, і скільки людей буде задіяно, щоб забезпечити спокій тернополян, і які, в принципі, є такі, можливо, фактори поради, або вашу квартиру не обікрали, або нічого поганого не сталося, і свята пройшли гарно. На рахунок співпраці, тобто ми вже попередньо узгодили всі наші спільні дислокації, ми маємо розстановки один одного, ми знаємо, де наші наряди патрулюють і завжди спілкуються, допомагають порадами, підсиленням в разі яких незрозумілих ситуацій. Тобто ми працюємо разом на період новорічних, різдвяних свят, у нас повна співпраця. На рахунок квартирних крадіжок, важливо, щоб люди розуміли, якщо є сусіди, такі речі, як закриті вікна, кореспонденція поштових ящиках, щоб завжди хтось витягував цю кореспонденцію. Щоб дуже часто квартирні крадіжки здійснюють, тому що люди залишають ключі, документи в автомобілях, крадуть з автомобілів, потім приходять вже додому з цими ж ключами. Якщо люди втратили ключі, навіть десь випадково загубили, обов'язково потрібно міняти всі замки. Ну і порада, що це не є таке мега дороге задоволення поставити свою квартиру на охорону. Тут все-таки це найдієвіший метод. Я думаю, що так. Якщо, я думаю, що ви також десь, можливо, бачили, в соцмережах часто обговорюють, що хтось десь комусь він намагався двері відкрити, що так навіть вчора читала, що хтось через домофон намагався задзвонити і пройти так в районі Дружби, так десь відстежують, хто є вдома. Тобто це можна фіксувати, що є якісь так злочинні угрупування такі, які зараз займаються квартирними крадіжками саме в цей період новорічно-різдвяних свят. Такі угрупування є завжди.
тобто завжди перевіряють. Чому? Важливо, щоб люди були дуже уважні, дивилися, чи на їхніх дверях є якісь помітки, відмітки. Ну і кореспонденція – це надзвичайно важливо, щоб поштовий ящик завжди був пустий. Я думаю, що дуже важливо, в першу чергу, якщо так у нас чомусь в Тернополі така тенденція, фіксуємо якісь порушення, спершу напишемо у Фейсбук, а вже потім подумаємо, чи задзвонити на 102. То навпаки, напевно, треба перше телефонувати до поліції, а вже потім роз'яснювати, хоча також дуже дієво, так, кудись у Фейсбуці. Ну, це незначна частина людей пише в Фейсбуці. Тобто дуже багато таких зрадофілів пишуть в Фейсбуках, як правило. Але, слава Богу, є багато свідомих громадян, які телефонують 102, які десь пробують самі самотужки затримати, дочекавшись працівників поліції. Чи можете за рік, що минув, згадати найрезонансніший, так, чи злочин, чи ДТП, чи те, що щось таке, що вразило, щось, що завжди би згадували в першу чергу, коли там би звітували, чи ще щось? Це щось таке, ну відносно рознесне. По ДТП в нас от останній випадок – це є двоє загиблих чоловік з жінкою. Це дуже неприємно. По позитивних є в нас цікаві сімейні сварки, де жінки б'ють чоловіків. Недавно був виклик, що колишній чоловік прийшов до дружини вияснювати ситуацію і десь надкусив їй кусочок носу. Класно, я думаю, що... Щодня трапляються ситуації. В новорічну ніч я читала, також були сімейні сварки, то, напевно, люди вияснюють стосунки. Ну, сподіваємося, що кожні такі сварки... Це добре, люди живуть, люди емоції мають. Завершують полюбовно. Ну, дякую, що були гостем нашої студії. Віримо, що забезпечите нам безпеку і спокій в різдвяні свята, так як це було на Новий рік. Нагадаю, що гостем нашої студії був начальник патрульної поліції у Тернополі Володимир Струк. Наш ранковий ефір триває. Зустрінемося за кілька хвилин. Дочекайтесь.